вітаємо всіх, хто приєднався до нас. Зранку вже почали говорити взагалі про гостей, які сьогодні до нас завітають. І вже перші сидять у нашій студії. Так, говорили про спорт, зробили навіть зарядку, ми переконані в цьому. І отже, у нас Світлана Міць у студії наразі. Так, спортсменка, майстер спорту. Так, та Артем Павлов у нас у студії. Вітаємо вас у нас у гостях. Розказуйте, спорт у вашому житті, як давно з'явився? Що це за така от манія до здорового Давайте, Світлана, почнемо, способу так? життя? В спорті з 2006 року. Давно. Давно. В 2011-му отримала майстра спорту з армрестлінга, але останнім часом перейшла в легку атлетику. Так. А як пішли в армрестлінг? Що так надихнуло на саме на такий вид спорту? Саме із легкої атлетики я перейшла в армрестлінг. Починала бігати, але тренер просто запропонував, а давай спробуємо. І зараз знову перейшли? Ні, зараз уже не перейшла. В прошлому році після декрету спробувала повернутися в армрестлінг. На чемпіонаті України зайняла 4-те місце. Ого. І знову прийшла в легку атлетику. Тобто можете там сказати, та я тебе одною лівою і правда положити. А ви, Артем, чим ви займаєтесь? До речі, стосовно одної лівої, так у нас недавно і було, от, буквально десь місяці, наверное, 4 назад, Світлана мене на одному спортивному заході поклала при всіх моїх друзях. Коротше, така от історія. Як тепер живеться? Ну, якось справляюся. До психолога хожу, все нормально. От, ну, у мене зі спортом, власне, я з самого дитинства. Я починав займатися єдиноборствами, потім було спортивне орієнтування, потім мене так... Ну, я шукав себе, знайшов себе у регбі, в аматорському, ого, досить непогано займався, от, але вибив плече, і потім на цьому трошки закінчилась моя регбійна саме спортивна кар'єра. От, але продовжував займатися фізичною підготовкою, в зал знову ходив таким. Кросфіт спробував, але трошки плече дає про себе знати в таких важких спортивних таких заняттях, заняттях так, так, справді. Тому вирішив все-таки спробувати легку атлетику, біг. Біг мені дуже зайшов. От Running Club Полтава, Неля Агапа, мені запропонували колись пробігти як ветерана АТО безкоштовно Полтава Run Racing. Я спробував, мені дуже сподобалось. От і Світлана, одна з учасниць нашої команди, досить потужна. Нещодавно вона 3-те місце зайняла, похвалюю, у забігу вишиванках був в Полтаві. І ось нещодавно на цих вихідних Полтавська ніч ми зайняли 2-е місце командне. Вона якраз таки закрила наш залік командний дуже потужно, на рівні з чоловіками бігла дуже швидко. Сказали, от остання Полтавська ніч була, так? Так. Взагалі, скільки команд було і скільки приймало участь? Наскільки я пам'ятаю, команд було або 7, або 8. От, точно я не залік, ну так візуально. А чоловік скільки в команді? Дивіться, там як команда може мати безліч людей, тобто такого немає, але залік по першим 7 результатам. Відповідно, 7 результатів беруться найкращих, і по ним складається загальний залік і порівнюється з іншими командами. Ви бачили фотографії, це ваша команда? Так, це наша команда, це тренування на стадіоні Ворскла. Відбувалось, ну, у нас регулярні тренування, ось також. Наші атлети. Бігуни. Так, і це все офісні працівники, насправді, як правило. Також є там працівники складів. От, і дуже потужно, дуже цікаво, дуже корпоративно це все відбувається. Це заняття в манежі, фотографія. От, також і взимку ми продовжуємо займатися бігом. От, це Світлана зі своєю донькою. А донечка також пробігла, бо ми бачимо медаль там якась так, є. Так, вона вже 3-й забіг. І скільки вона яку дистанцію дала? Вона зовсім маленька. 100 метрів і 300 метрів. Ну, от початок такий покладений. Я думаю, так, що може і маму перебіжить комусь. Чому саме біг? Що вас в ньому приваблює? От я не знаю. Для мене це ну, важко, але хоч і доводиться виконувати, так, бо фізичне навантаження необхідне. Але такого задоволення я не отримую. Так, не я бачу, такого, що люди захоплюються. Починаєш бігти, а потім... Ну, не буває. Що вам, що вам подобається? Що процес відчуваєте, чи вже фінал? Сам процес. Сам процес. Сам процес. А підготовка? Яка має бути підготовка до забігу саме?
Ну, давайте я, напевно, оскільки... Давайте. Тренер. Можна так сказати, от я дуже часто і свято і веду під час забігу. Взагалі, тренування бігуна – це, як правило, 3-5 тренувань на тиждень, це аматорський рівень. Uh-huh. От, це і бігові вправи є якісь, є просто класичний біг на дистанцію, і, власне, і трошки фізичної підготовки також є. Тобто м'язи бігуна все ж таки повинні бути не тільки витривалими, але й сильними. От, ну, у Світлани точно з цим проблем немає, вона досить така сильна спортивна дівчинка, підготовлена. Дівчинка, кажу, жінка. Ось, і я хотів би також відповісти, чому біг, чому люди обирають біг, тому що я трошки вже займався цим, аналізував це питання. От, по-перше, біг – це дуже доступно. От, це не потрібно купувати абонемент в зал, не потрібно нічого, якесь обладнання. В тебе є, як правило, якісь кросівки, в яких можна бігати, ти вийшов і побіг. Головне – оцей момент, коли ти прокинувся, або просто думаєш про те, чи варто йти на тренування, оце пересилити єдиний момент. От, якщо ти встав, от, і далі отак по накатаній, і ти пішов, побіг, і потім просто тобі вже і зупинятися. Але зранку ж бувають такі ситуації, знаєте, не тільки там погода, щось дивишся, от, все погано, там сніг іде, дощ іде, я не хочу. Дуже класно допомагає, це спільні пробіжки. От, коли не сам, так? Так, коли не сам, коли ти вже домовляєшся з кимось, і ти розумієш, виходу ти немає. Да, можеш підставити людину, яка прийшла і чекає тебе, як в мене також нещодавно було. Досвід, коли ти приходиш, а людини немає, і вона тобі толкнула, ой, я проспав. Ну, окей, ну, а я все одно побіг уже все. Так що, принаймні, я зі свого боку отримав те, що хотів. Місія виконана. Так, а якщо дощ або сніг? Справді, бігаєте чи ні? І під дощ, і під сніг? Насправді, бігати в дощ не просто можна, але ще й краще, особливо, якщо це великі дистанції, йде природнє охолодження, власне, і, ну, серце, частота сердечних сокращень, це називається, ЧСС у нас у бігунів, тобто вона занижена, і відповідно тобі легше трошки бігати. От теплообмін зовсім інший, не так жарко і трошки легше. Допомагає, тобто, а взимку бігаєте? Теж, ну, от, якщо слизько. Побігаємо, але більше, мабуть, в спортивному залі. Угу. Да, є у нас манежі. Я не дуже зручно, напевно, по вулицям бігати взимку. Ну, насправді, я бігаю, і бігав, і буду бігати взимку також. Просто треба вибирати такі території, де нормальне покриття. От, наприклад, у нас в центрі, в корпусному парку є більш-менш нормальна це кільцева зона, яку можна пробігти. До речі, вона досить зручна, там майже от кілометр ідеальний. Але, звичайно, хотілося б, щоб там, можливо, якийсь інфраструктурний момент пропрацювали, щоб там було безпечніше бігати, тому що все ж таки це дорога. От, хоча водії, в принципі, звикли вже, що ми там бігаємо і вони звертають на нас увагу, але, звісно, треба це оформлювати більш правильно. Там і одна суцільна, вони не мають права перетинати, але, на жаль. Знаємо, на жаль. Чи плануєте взагалі найближчим часом ще десь пробігти, можливо, щось таке? Через тиждень. Розкажіть, що це буде. 5-6 числа. На цих вихідних буде наймасовіший, один з найкрутіших забігів в Україні. Це Візаєр Київ Сіті Марафон. От, власне, ми там будемо бігти. Я буду пробувати дистанцію 42 кілометри, і Світлана буде 21. Ось воно, що коли ми взагалі на роботу їдемо, всі хтось бігають, щось там роблять, я тільки прокинувся. Ой, я сьогодні дідуся в одних шортах бачила, до речі, коли ми діставалися. Я не знаю, я неодноразово його бачу, мабуть, таким чином ще так охолодження відбувається повною мірою. Так, я не знаю, яка система у нього, але бігає, і так видно, що професійно цим займається. Ви, до речі, пропагуєте біг серед своїх близьких? За донечку я зрозуміла. Можливо, батьків, дідусів, бабусів когось там залучаєте? Дідусі, бабусі не бажають категорично. А всім знайомим запрошую. Як? Бігаєте вже? Ви хоча б раз пробували хтось з знайомих? Пробували. На жаль, довго не витримувала. Ну так, це важко. Це має бути любов з першого кроку, скажімо так. З першого кроку, самоконтроль.
самодисципліна. У мене результати трошки краще по пропагуванню бігу. От, ну, власне, ну, це частково моя професійна діяльність. У мене KPI прораховані так, що я повинен залучати людей до бігової команди. От, але й серед друзів у мене за рік, от саме через моїх друзів, які раніше не бігали, а власне займалися, як правило, там іншими видами спорту, або вообще, взагалі не займалися, то в мене приріст десь 10 чоловік, які тепер беруть участь у забігах, які бігають навіть кожен день, тобто збільшується це. Ну, а стосовно роботи, то це частина нашої корпоративної культури, це наша бігова команда, і кількість людей кожного року збільшується. От наразі у нас в чаті в нашому близько 90 чоловік і активних бігунів, які беруть участь у заходах. От на Полтавському напівмарафоні було, здається, 60 саме наших бігунів. Тобто, і ще інші долучилися просто, ну, на фоні нашої команди, тобто вирішили бігти за нас. А щодо правильного харчування, Світлана, як ви ставитися? Потрібно повністю не лише спортом займатися, а й там контролювати себе. Ну так, чи важливо взагалі цей момент, от, якщо займаєшся бігом? Дуже важливо. І як ви харчуєтеся? Снідаєте? Снідаємо, обов'язково снідаємо. Щось таке легеньке, смажене, їсте, ні, солодке? Ні, в основному каша, наприклад, овсяна з фруктами. Дитина теж снідає обов'язково, потім йде в садочок. Дитина, напевно, обід, переймається через це ще поки що. Обов'язковий повноцінний обід, перекуси фруктами, ну, вечеря не дуже пізно. Усе є, все присутнє, так. Але себе фастфудом не балуєте. Балую інколи. Балуєте інколи, але інколи, тут ключове інколи. А вас як? Ну, я теоретично, я знаю, як правильно і харчуватися. Теоретично. От, я просто, а, ну, практично, як завжди, воно я пробував все-таки той момент, що потрібно у всьому знати міру. Звичайно, стосовно там алкоголю, якихось ще речей, то потрібно себе обмежувати обов'язково в цьому. От, стосовно харчування, ну, зрозуміло, що класично потрібно їсти більше вуглеводів для бігу, тому що це витривалість. Власне, жири потрібно також контролювати, щоб це була не жирна їжа. Ну і білки для того, щоб відновлювати м'язові тканини, обов'язково потрібно їсти багато якісного тобто білка. Тобто всього дотримуєтеся? Я не завжди дотримуюсь. Іноді побалувати іноді можу побалувати, особливо після результативних забігів. Я там можу і гамбургери, і все, що хочеш. От, але це моя така філософія. Я заробив, я можу себе... Я навіть, ну, в дієтології, в людей, які цим розбираються, вони кажуть, що є така штука, як читміл. Читміл – це коли ти раз на тиждень або там певний проміжок часу обираєш собі, і ти можеш собі дозволити все, що захочеш, для того, щоб заборонено. Психологічно, так, тому що... Ну, кожен обирає для себе щось своє. Так, ми все-таки люди і повинні розуміти. Але я особисто впевнений, що харчування дуже впливає на результати по бігу, і я по собі відчуваю, що якщо я, мені потрібно було, я б скинув би там 5 кілограмів, і мої б результати б збільшились. От, і для цього, звичайно, одних фізичних навантажень у будь-якому випадку недостатньо. Потрібно себе контролювати в харчуванні, тому що вага тіла – це на 50% це саме харчування і там лише на 30% фізичні навантаження, все ж таки. Дієти потрібно. Ну що ж, ми бажаємо вам лише перемог, нових марафонів, нових досягнень. Дякуємо, що ви до нас завітали. Світлана Міць та Артем Павлов були у нас у студії. Як переконали, що спорт для всіх, справді, хто бажає ним займатися, буде займатися.